Європейська солідарність – лідер електоральних вподобань львів'ян. Про це свідчать результати опитування авторитетної соціологічної служби «Соціс». Згідно з ними, якби вибори президента України відбулися найближчим часом, то за Петра Порошенка голоси віддали понад 45% мешканців Львова. А партію «Європейська солідарність» на виборах до Верховної Ради, якби вони відбулися невдовзі, підтримали б 43% опитаних львів'ян. Лідирує ЄС, за даними опитування, і у волевиявленні до міської ради із 29% голосів від найближчого конкурента – «Самопомочі». Представник ЄС на виборах міського голови Олег Синютка набирає 14,4% голосів. Він – другий у рейтингу. Опитування експерти Центру соціальних та маркетингових досліджень «Соціс» провели у Львові з 17 по 23 червня. Участь взяли 2000 респондентів. Залишайтеся вдома. Ми працюємо, аби ви не прогавили найважливішого. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА.